Всякого нігде не було. Де голова сільради? Вони ніч не видять. Вже дев'яту добу жителі Симта Чинадієво живуть без газу. Ця ситуація неабияк ускладнила життя. Мешканці не можуть приготувати собі їжу, бо більше декотрі з них позбавлені гарячої води. Представники АТ «Закарпатгаз», яких наші журналісти зустріли на місці проведення зйомки, поза камерою прокоментували ситуацію з відключенням та повідомили, що припинення газопостачання на вулиці Зеленій зумовлено заміною обладнання на ГРС «Карпати». Задля безпеки та дотримання усіх технічних норм сьогодні працівники «Закарпатгазу» навідалися до мешканців, але відновити газопостачання остаточно не вдалося, адже не у всі оселі працівників товариства впустили. Приходили до мене додому, казали, провіряли все і казали, що ми не можемо включити, бо у людей не всі перекрили газ. Відключення газу, а від 2 червня ще світла, обурені жителі Симта чи Надієво. Адже залишитися без таких життєво необхідних комунікацій та ще й на такий довгий термін вони не були готові. Також мешканці розповіли, що офіційно про відключення вони повідомлені не були, а дізналися цю новину з мережі Фейсбук. Треба робити, бо це все не виход з положення. Вам нічого не повідомляли про відключення газу? Вони казали їм по інтернету, а нам, старим бабам, як не інтернет, а де йти? Считайте, тепер газ, каналізація, вода, нічого немає. А їсти як варити? Ну як, і голоду здухаємо скоро вже. Вже нині 9-й день, що газу немає, та може такої робити. Сьогодні з утра не було світла, я ще купила собі електроплиту, а тепер не можна ні світла, ні газу нема. І навіть не знаю, що сказати. Як люди з маленькими дітьми, то... Це дуже, дуже тяжко. А погано, що нема газу, а коли буде? Я не знаю, коли навіть буде газ. Жителі намагалися врегулювати ситуацію самостійно та зверталися до місцевих органів влади. Проте ніяких результатів це не дало. Сьогодні зранку ми зверталися до замісника голови селищної ради. Він сказав, що зверталися в енергозбут. І що з того? Не можемо вирішити ніяк ними питання про те, що так не можна накладку таку робити. Якщо це, я розумію, якби це була буря, обірвало провода, катастрофа, стихійна біда, то це зрозуміло. А коли планово накладати одну річ на другу, відключення газу і відключення електроенергії, знаючи, що ми вже без газу, коли жителям Симта чи Надієво відновлять газопостачання та електроенергію, достовірно невідомо. Але в Закарпатгазі прогнозують, що газ надійде в домівки мешканців вже 3 червня.